тривала якась ціла епопея із ймовірним порушенням повітряного простору Молдови російськими шахедами. Повітряні сили наші повідомили вчора ввечері 26 лютого про те, що невизначені БПЛА прямують в Україну якраз від кордону з Молдовою, в напрямку якраз Хмельницького вони летіли. І якраз йшлося у повідомленні повітряних сил про те, що ці шахеди порушили повітряний простір Молдови. У Молдові з цим не погодили. І згодом з'явилася їхня реакція, повідомлення від Міністерства оборони Молдови про те, що нібито їхній територіальний простір повітряний, жоден безпілотник, запущений Російською Федерацією, не порушив, не пролетів над повітряним простором Республіки Молдова. От ми бачимо якраз це повідомлення від їхнього Міністерства оборони, і на цьому крапка, так би мовити. Потім додали також ще у цьому повідомленні наші сусіди про те, що українська сторона підтвердила, що всі безпілотники, запущені на сьогодні над Одещиною, були знищені і заглушені українською ППО. Таке уточнює така ремарка. Хоча вже сьогодні над ранок оперативний команд Південь, яке якраз відповідає за Одещину, зокрема, повідомили про те, що дрон таки пролетів над Молдовою. Маршрут одного із шахедів ворог провокативно спрямував за траєкторію з перетином українсько-молдовської ділянки державного кордону в Одеській області, повідомили в оперативному командуванні Південь. І цей шахед пролетів на територію сусідньої держави кілька десят кілометрів, потім знову увійшов у повітряний простір України, де був знищений силами протиповітряної оборони України. От таке повідомлення від наших військових із півдня. Тобто молдовани десь не додивилися, очевидно. Тобто Міністерство оборони Молдови не точну інформацію надало. Може, з метою заспокоїти своїх громадян, що, мовляв, нічого не відбувалося. Десь там на прикордоні пролітали якісь шахеди, але молдовського кордону і повітряного простору вони не порушували. Не вперше такий випадок виникає з нашими сусідами. Пам'ятаємо, що і в Молдові раніше, і в Румунії заперечували факти порушення їхнього повітряного простору російськими шахедами. І це відбувалося неодноразово, поки згодом вже поступово не почали визнавати це явище, що росіяни доволі регулярно залітають на їхню територію і ракетами, і шахедами. І все це несе, звичайно, загрозу для місцевого населення. Навіть був якийсь проект із будівництва сховищ, якісь такі бетонні споруди невеличкі розставляли, я пам'ятаю, у Придунайському регіоні Румунії. Наскільки це, скажімо так, було для заспокоєння нервів, чи дійсно довготривалий проект, це питання відкрите, треба його досліджувати. Але бачимо, що доволі досі таки легковажно ставляться наші сусіди до таких загроз, сподіваючись, що пронесе, що нічого складного, важких наслідків не буде за наслідками таких от, якраз за результатом таких атак.